У нас же ж дві крайнощі. А вдруг війна, я уставший? А друга крайність – ні, війна, то ми зараз будемо всі тут здихати, тому що війна. Прокидається, виходить на терасу, а в неї оленятко бігає лісом. Я подивилася на контраст, я жахнулася, як взагалі ці 9 місяців можна було отримувати цю напругу. Відпочинок під час війни. Фантастика чи життєва необхідність? Чому це важлива складова перемоги? Та як організувати відпустку бюджетну в Україні або за кордоном? Про це сьогодні «Ужити далі». Це був певний шматочок нормального життя. Можливість побути трошки в безпеці, спати в теплому ліжку, не в окопі, а спати спокійно, спати довго, від'їстися, відпочити. Це було просто неймовірно. Потреба. Анна Даниленко – дружина військового. Спочатку війни вона та її чоловік жили в режимі «заради перемоги». Про відпустку я мріяла. І коли підписали законопроект, по котрому кожен військовослужбовець мав мати 7 чи 10 днів на відпочинок, я зрозуміла, що це шанс. Останній раз, коли я бачила Славу в Краматорську, я приїхала туди його відвідати. В нього не згибалися плечі від броніка, в нього була трошки підморожений палець на нозі. Він був дуже стомлений, він плутав слова. Тож, коли чоловік Анни отримав кілька днів відпустки на новорічні свята, подружжя вирушило на Закарпаття. Мені здавалося до відпустки, що я дуже непогано тримаюся. Потім я подивилася на контраст, я жахнулася, як взагалі ці 9 місяців можна було отримувати цю напругу. Поспати, потриматися, за ручку, побути разом. Наскільки просто я змогла видихнути і відчути себе навіть живою. Була можливість теж гуляти в горах. Ми робили такі невеличкі вилазки, кілометрів на 5, на 10. Можливість гуляти по природі і не боятися розтяжок, мін, послухати пташечок, подивитися на дерева, ну і відчути це повітря, і це надзвичайно велика кількість ресурсу дає. Втома – це для нас сигнал. Втома – це не наша слабкість. Не треба її сприймати так, що ой, якщо я втомився або втомилась, то це я погано старався, або треба там щоб зібрати. У нас же ж дві крайнощі. А вдруг війна, я уставший? А друга крайність – ні, війна, то ми зараз будемо всі тут здихати, тому що війна. Це нелогічно, але цей підхід, він іде з глибокого почуття внутрішньої провини. Я ж не в окопі, не воюю, тому чому я тут втомився або втомилась? Втомилися – треба відпочити. Це базові умови нормального нашого функціонування. Тому що принаймні на одну більш адекватну, заряджену і потім дієздатну людину в країні стане більше. В умовах війни сімейний відпочинок обмежений територіально. Адже діє заборона виїзду чоловіків за кордон. Де ж відпочити і набратися гарних вражень в Україні? Знайти невеличкий, стильний будиночок, захований десь в природі, в Карпатах, на Закарпатті, на Львівщині. В Київській області, в районі Демидова, моя знайома там була, вона прокидається, виходить на терасу, а в неї оленятко бігає лісом, і це Київщина, і ти в такому шоці. Насправді, на таке величезний запит видихнути, переключитися, поїхати туди, де немає тривог. Якщо б мова була про літо, ті ж Шацькі озера, мені здається, недооцінені. В нас є умовні резорти в якомусь Трускавці на Закарпатті. Якщо є запит просто приїхати в Одесу і погуляти вздовж моря, а не купатися, то, звичайно, можна і зараз це робити. Серед українців популярності набуває історичний туризм. І в нас є на що подивитися. Рівненщина – перший вищий навчальний заклад у Східній Європі 16 століття. Національний університет Острозька академія. Замок – резиденція князів Острозьких. Одна з найдавніших синагог в Острозі. Дубенський замок. Тернопільщина. Бучач та унікальна ратуша з роботами Пінзеля. Збаразький замок. Вишнівецький палац. Найдовша печера Євразії. Оптимістична. Хмельниччина, затоплене село Бакота, Подільські Товтри, резиденція Сангушків-Потоцьких, Кам'янець-Подільська фортеця, Чернівецька область, Котинська фортеця, зоологічний заказник Зубровиця, село Хрещатик зі срібною водою,
І це далеко не повний перелік тих місць, які можна відкрити для себе в Україні. Анна Даниленко місце відпочинку обирала за вподобаннями, але в умовах повної невизначеності. До останнього дня не було зрозуміло, коли в нього буде відпустка. І, власне, в мене було 2 дні, щоб її спланувати. Мені дуже допомогло те, що я моніторила це трошки раніше. Допоміг попередній досвід, тому що Закарпаття непогано знаю. Це курортне село Поляна. Там є мінеральна вода, реабілітаційні центри. Там досить близько і гарна логістика саме до термальних джерел Закарпаття. Там є гори, смачна закарпатська кухня, маленькі села в Карпатах, а в них майже ніколи не прилітало, і тому ми, власне, могли відчути цю можливість поспати без вибухів. Попри те, що ціни значно виросли, спланувати бюджетний відпочинок досі реально. Середня ціна за проживання, котра нормальна в Карпатах, десь 250 гривень з людини для проживання. А ціни там точно дешевші, ніж в Києві, що по харчуванню, що і по лікуванню. Власне, ми готували вдома, тому це було недорого. На вечері ми кудись виходили, це зазвичай смачна закарпатська кухня, але теж по досить доступним цінам. Якщо ми кажемо про лікування, то 7 днів з великою кількістю процедур, це масажі, це гідромасажі, ванни, декілька виїздів саме в термальні джерела, нам десь вийшло по 5 тисяч гривень з людини. Як не дивно, але відпочинок у інших країнах для жінок та чоловіків, яким дозволено перетинати кордон, досі залишається доступним. Попри зростання цін на послуги туроператорів, відпочивати самостійно стало дешевше і простіше. Насправді, для такого перезавантаження і плюс-мінус бюджетного відпочинку будь-яка країна не в сезон, умовний якийсь Кіпр навіть, де плавати неможливо, а гуляти вздовж моря прекрасно, і це дуже перезавантажує. Чи та сама Португалія, гуляти вздовж океану, там і палаци, і мис Рока, найзахідніша точка. Та сама Португалія, там прекрасна їжа, купа морепродуктів, які коштують недорого. В Греції можна відпочити недорого, а якщо відпочивати в тих самих Афінах, і їсти якийсь гірос за 2 євро, і це буде нереально смачно. Я обожнюю ще Мальту. Це така неочевидна країна, куди мало хто доїжджає, але там теж цілком можливо відпочити бюджетно. Щоправда, для цього доведеться ретельно підготуватися до подорожі та промоніторити акційні пропозиції. Майже в кожній країні, якщо ви любите музеї, є певні дні, коли ці музеї безкоштовні. Деякі музеї конкретні безкоштовні також з українськими паспортами. В Мадриді є галерея Прадо, це шикарна картинна галерея, і туди можна щодня після 4-ї прийти безкоштовно. Є багато країн, де дуже розповсюджені пароми, наприклад, в тому ж Амстердамі. Є місця, де ти користуєшся паромом просто як громадським транспортом за 1-2-3 євро, і це набагато дешевше, ніж піти взяти екскурсію човником покататися. З початку війни тревел-блогерка Марія Себова відкрила для себе нові лайфхаки закордонних подорожей. Класична версія – це Польща потягом, далі літаком. Дуже класна опція – це їхати через Молдову до цього пропускного пункту. Там щось 6 годин. Далі ти швидко проходиш пропускний пункт, не так, як ти чекаєш по 4 години на кордоні з Польщею. До Кишиньова їхати дуже недалеко, і звідти лоукостери. Деякі керівники лоукостерів вже попередили, що оцих квитків за 10 чи 5 євро ера закінчилась при цьому. Знайти плюс-мінус бюджетні квитки можна і зараз, просто їх стало набагато менше. Інша справа, що ці лоукостери раніше літали тільки Європою, а зараз їхня карта дуже розширилась. Можна умовно купити собі за 15 євро квиток в Анталію і зберігати його. Це зазвичай такі маркетингові ходи, якщо за ними слідкувати, бо запускаються нові рейси постійно. У мене знайома купила за $500 квитки туди-назад в Лос-Анджелес. Це дуже дешево. Тож можливості поїхати у відпустку під час війни є. І дуже важливо їх використати, бо відпочинок неочевидний, але життєво важливий внесок у перемогу. Під час війни ви не просто можете дозволити собі відпустку, ви зобов'язані.
дозволити собі відпустку. Ви маєте це зробити, тому що, відновлюючи свої сили, ви робите себе більш дієздатним, більш активним, потенційно більш корисним для суспільства, ніж якщо ви виснаженим, будете отак ось лежати вдома, не в змозі поворухнутися, тому що ви просто там все робили, що від вас залежить, і вигоріли просто. Виснажена людина точно нічого корисного вже для перемоги зробити не зможе. Навпаки, вона буде потребувати допомоги, вона буде відтягувати на себе, можливо, якийсь чи то гуманітарний, чи психологічний резерв чийсь. В мене з'явилося стільки сил, мені захотілося щось робити, зустрічатися з близькими, підтримувати. У мене з'явилася велика кількість ресурсу та наповнення. Можливість щось планувати, тому що раніше планувати більше, ніж на добу, було дуже страшно. А після відпочинку я зрозуміла, наскільки розширився зараз кругозор, які є ще можливості. Якщо вам був корисним цей сюжет, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, чи готові ви їхати у відпустку під час війни. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.